Неужели не вийде? Сергій Васильович, ви переглядали відео. Що ви можете пояснити з проведеного відео? Це ви знаходилися в об'єктиві камер? Так, я був, але я це на кермо не перебував. Я не керував тим відео. Чого ви сиділи за кермо? Я пересів, щоб поговорити зі своєю знайомою. І заднє місце пересів на переднє, щоб поговорити зі своєю знайомою. Я за кермо не перебував і не їхав. Уберега турки, чуєш не мене? Ще раз повторюю. Я кажу, уберега, чуєш не мене? Зараз не ви тут будете казати, а кажем ми. Я тут чуєш, а льот казав, чуєш не мене? Ви зараз будете в кайданках. Так, що? Не що. Ви гуляєте в кайданках, чорт не б'є тут. Вам що, дворові хлопці чи що? Адекватне пояснення, чому ви пересіли з заднього сидіння на переднє сидіння за кермо автомобіля? Я хотів поговорити зі своєю. Чому вам заважало пересісти її на заднє сидіння? Чи поговорити в тому положенні, в якому ви знаходилися? Поясніть. По-перше, було незручно. Вона сиділа спереді, я знаю, і говорити незручно було. Так, тобто це того, що вам було незручно, то ви пересіли? Так, я пересів на першу поговорити з нею. Чому? Поки прийде мій знайомий, хтось приїде. Чому ви заперечили? Проходження від на проходження стану алкоголю в спині заперечували? Ну, ваша честь, по-перше, мене це дуже обурило, тому що я нічого не порушував, і вони до мене підійшли і почали мене бити. От поїли мені кайданки, чого це я мав, я нічого не порушував, я просто сидів у своєму автомобілі. Білорус, Василько Павлович. Ви настоюєте на своїх свідченнях з приводу обставин? Так, точно. Цілком настоюю на своїх свідченнях. Керував купрієнтів транспорту? Керував. Ви безпосередньо бачили? А вже ж. Зафіксуйте ще, будь ласка, раз. Коли ви бачили? Коли ми зрівнялися з ним паралельно, рухались, зглянули. Це перший момент був, сидів громадянин, ну я, можливо, некоректно висловлюся, лисий і в синій корточці. Коли вже зупинили, коли вже підійшли до автомобіля, так само, коли він накидав капюшон на голову, це все безпосередньо я бачив. Коли ви саме бачили, зафіксуйте? Коли я звідно випереджував. Даного, ну, коли я, як пояснював минулого разу в суді, щоб уникнути зіткнення, я робив випередження. Середньо подивився. Дійсно, мій клієнт в судовому засіданні все-таки дав такі пояснення, в яких він вважає, що він дійсно не перебував за кермом. Він не заперечує факту того, що він перебував в алкогольному сп'янінні. Він реально пояснив причину, чому він після зупинки цього транспортного засобу пересів ззаду наперед. Хотів він поспілкуватися з жінкою. Нічого тут такого, якогось порушення не було. Ну, зручніше, можливо, було впереді. Я вважаю, що недостатньо доказів засудити дану особу по першій частині 130. Суд, враховуючи всі ці показання, визнали Купрієнчика Сергія Васильовича винним у вчиненні кримінального за частину 1 статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення призначає йому покарання у вигляді 10 200 гривень штрафу з позбавленням права керування транспортним засобом на 1 рік. В основу вказаної покладається показання свідків Білоруса та Нікончука, які безпосередньо ствердили, що бачили, що саме Купрієнчик Сергій Васильович керував транспортним засобом. До показань Гаврилюка Петра Володимировича суд ставиться, не бере їх до уваги в зв'язку з тим, що Гаврилюк являється вашим знайомим, я вважаю суд, що дав ці покази з метою уникнення вами відповідальності. Крім того, вказана особа була встановлена під час безпосередньо вказаних подій, оскільки в матеріалах справи наявна розписка Гаврилюка Петра Володимировича, який зобов'язувався передати керування, отримав автомобіль для доставки його.
При цьому будь-яких обставин того, що він перебував за кермом працівникам поліції в той час, він не повідомляв. Вказана версія вже виникла, не так зрозуміло, пізніше з метою захисту. Зрозуміло? Так.